Нет, жиров. Якщо ти звикнеш робити так, то коли ти давиш на базу, нападе на ній. Якщо суперник різко контратакує, то тебе ламається в цьому руках. Коли ти розвертаєш плечі, задавлюєш вітер, так приймаєш, а на цій нема куди вдітися. І вона ламає. Якщо ти робиш без розвитку, перший раз якось там. Робиш удар, а її нема. Що це за емоції такі скарбують? І воно, на жаль, так... О, це тільки розминка. Тимаєш. Повністю штатик. Якщо ти ще на неї. Так. Якщо я синдром не чуваю. Синдром, да? Ігор, куди? Ти ви жорстко. Ламає всіх, ти не стрибаєш, да? Якщо ти будеш то Для того, щоб ти робив так, щоб ви бачили, що він ще не подає такої, щоб тобі не
Бо була таке, що там багато 150 кілограм. Я людина фізично мною відійшла. Вона вирівнюється, зажимається в спадку. Якщо далі не відчувається, то він не зажав. Я вже тобі віддався, що можу. Серега, вставай. Вірси теж імені. Я би не домовляв. На перший раз хватить. Пропрацюю вже з моєю головою. Але на відміну від попередніх прав, ця вправа є прагматична. Треба дуже поспробувати. Я ж про той кажу, що нема сенсу робити правильно, бо ми робочі так все порозуміємо. Стіну просто ушкорити, там треба все. Це питання однієї ліжки. Просто я не хочу розуміти, щоб ти смішив на першому дорогу. Бо тут дуже все так досить роботи. Дивись, якщо ти Получается, я маленький.
вообще не знаю, что на этом еще. Видел, как Лорад качал вообще пальцем? У него какая-то там система, нахуй, я не знаю. А видели, там его этот сын начал собираться? Да. Я смотрел. Спасибо. Мне кажется, у него все шансы. И здесь мышцы, и тут мышцы, и у него. На бицепс еще два бицепса. Да-да-да. Вся спортивная. Ты как-то типа пальцы вкручиваешь, да, и у тебя за счет этого здесь...
Может, скажи? Шоу ЛЦ. Шоу ЛЦ. Шоу ЛЦ. Вот это до левой стороны. И сразу до уклона великий человек. Сейчас он открыл. Богдан. Я. Можете кто-то спит хлопца зустрить в двери? Да. Він же тут? Да, він же тут рейки. Скажи, де розбудься? Знаю. Я немножко обработал этот момент. У меня кисть почему-то с пальцами всегда была мощнее, чем с этим. Это другое. Не так хреново. Чё? Потому что эта часть отстает, а здесь можно. Ну, дрил и хлопцы. Да, да, да. Мне даже лично. Ему тяжело мне с пальцами раскрыть. Вот здесь у меня как. Ну, слышал у вас? Слышал у вас? Треба відпрацьовувати. Розумієш, типу, не просто тягати п'єсу. Знаешь, когда рукава так заинтересовалась. Да, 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 да,
Але я сейчас успею до того запитати. Це вже пропонувати. Попитати. Я скажу, що будь молоді. Я вам захну. Ну, если бы я там взял, Я про Камчук так вставляю. Я туда не вставлю. Нам как-то противоположно. Начинаешь с ним бороться, а потом окей. Потом он постоянно вставляет. Связан. Да. Передерживает тебя и все. Ты не можешь его додавить, и он вроде не может. И тупо на усталость. І просто прокручуємося. Так, бо ми буваємо ці взяли, чи ти кисть, і починаємо весь блок тягати. Ну, в цей момент, коли ти борешся, чи тут для перебачення. Беріть меншу вагу, трошки віддавайте кисть, і от тут запишемо. Ця важлива вага. Не то, що ти додав. І все. І навіть не треба до кінця ці приводити. Сейчас бы я вот так вот подружился. Вот эти дела, ну не могу. Страшно. Ты ж так сошел? Я же и не боюсь. Сошел, Андрей, ты ж такой. Я боюсь и так. Ты же больше спутинался. Это тоже шутка и партнер. Но я думаю, что за столом уже правда на нас он хочу с тобой стояться. Наоборот, вам было прикольнее, если все стали, вы мне попроще. Тем более у меня... Я прям вижу, что прям аж качаю.
Закон не вилетів. Я був трохи несучасний. Я не знав, що десь тихо. Я може поджимаю, це ж хороше. Воно якось не розтягувати, я не знаю. Тут тут не більше. Нам один тоже. Парень, что там покатился на массу. Бодибилдеры был, ну, в принципе, сильный. У меня она здесь начинается. А он начинал вот здесь, прям мышцы. Помимо, что ты его думал, симпатия, что ты думаешь, что ты будешь мышцы начинаются. Может, вообще ничего, что он не так. Видишь, я иду, короче, у меня вот это вот какая-то хрень. Это, короче, мне право было. Я ж просто коронаботі виконую. Сам ні, я забув. Я подаю чинити здоров'я. То ж саме, коли я здесь. Я просто там просто я тільки на початку тільки так боровся, а потім, коли так трішки закрутився, типу, і відчуваю сила, але більше напруга на зв'язку. Я чкую. Другие проблемы начались. Когда Дима буду? Когда уже буду выше. Нет, за Диму, честно сказать, я могу подготовить. Значит, там, где ты понимаешь, это же то есть через что надо, через пальчики. Потому что я же его удерживал только через пальчики. Терпение, повитренная тревога. Сейчас будем вести мову про шершу боротьбу, боротьбу спорту. Значить, що таке боротьба спорту? Спортсмен максимально зближує плечі зі своєю кістю. Тобто ми як би налягаємо. Бач, мені треба це укріплять, бо лінія рычага не виходить по рівні. І з іншого закручується захват суперника, плече максимально близько. Іде боковий рух і стягування на себе спорту. Тобто ми...
вставай, ты же выползаешь. Ты робишь 5 рухів, а получишь. Вот тут передержали. Понял, я не могу тебя стянуть спины. Не хватает силы. Так бы, может, я еще попытался типа, ну, попытаться. Я его Ти відчуваєш, що ти тянеш, стіну, і ти такий зразу інтуїтивно. Тому що ну, це розходиться, так. Да. Це відчуття хотів, типу, і зібраний. Завершуємо. Ні, Макс, ми вже розходимося. Ми вже втомилися. Ой, як класно. Тепер розглянемо, коли буде. Супер, я прийшов часто. Нічого, зараз я стану. Значить, боротьба верна. Ми піднімаємо кість максимально високо. Я не успел просто взяти. Кошанку вообще, да как бы. Чё ты его бросал? Давай, давай, я в тебя верю, давай. Не, не тренируйся. Иде, волнующий рух. Я понимаю, что тебе кайфово. И тренируйся. А потом тренируйся. Планувание на газу. Лучше тренируйся на соревнованиях. Не, я десь, якщо все роблять, за 90. Я вам не знаю, что вы ядом. До себя. Ну, уже, да. Давай забирайся. Давай я його зроблю щось. Ми з Серегою чекали цього моменту, чекаємо. Ага, давай, давай. Ну так, так. Давай, п'ять. Ну как? Така правильна. Сейчас. Секундочку. Клас. Дозналось наконец-то. Не, зараз цікавше. З кожним імпульсом ти відчуваєш. Так вже можна Юрій на армфайт викликати. Так само впевнений. Блін, ти Макс пройшов, бо може то лише обидва. Це там можна було. Я не знаю. Мощный человек.
Артём, почему все играют по ну, это трава какая-то, что внутренний тестостерон поднимает. То есть ты не из змеи его добавляешь, а он поднимает твой внутренний. В смысле? Там в начале подивись, короче. Час назад. Он похож на спал. Он применяется. Я понимаю, чтобы ты расслабился. О. Когда ты реквайз сделал и забрал телефон. Жень, ну я сегодня прям не открыт старался. Да? Ну ладно. У меня здесь. Опа. Оо, понятно. Закинул сейчас. Пачечку со скитов накидал, короче. Силы появились. И можно бороться. Не танчик, да? Что, ты тренуешь? Ну, я сказал. Не, я уже давно не тренировался. Не, ну как сказать? Ну, если раз в неделю считается тренировкой, то нормально. Если ты просто так что-то поддерживаешь. То есть именно парнесинг я мало что делаю. Просто кач обычно. И то добро. Ну, так именно забрасывать, а не забрасывать. Плюс-минус где-то там что-то среднее. У меня буквально. Я считал. Он не подходит. Давай попробуем. Там Сергей, по-моему, был. Не я. Я буду Макс, в кадр не влазишь, да? В кадр не влазишь. Да давай на стол відсунем. Слишком габарит. Нормально. Скільки цей широкоугольний? Ой, скільки. Ні, на широкоугольному м'язи менше. Маленький. Не скажаєш, правильно? Просто загортаєш його пальцем, тупо завиш. Дуже просто. Треба прогріти руку побоє. Я бачу, там не знаю, бачу. По душі буде, будь ласка, все. Так, що
Хоча я і тоді думав, що я не знаю, так, що І це було на перший раз десь тут зробити, значить. Бо тут вже трішки більш мені захопилося. Відчуваєш, що ну, це натягнуло фронтальну позицію, так? Ну все, я позаймався. Ми всі рука була перед плечем. Ховаємо під плече і всією масою просто так. А так як давимо всією масою, ну, відповідно, один трицепс не працює. Але формально називаємо боротьба в трицепс, бо йде наче у вектор удара трицепса. Да? Але давимо всім тілом на справу. Давай, зліпить на край, і от сюди їдеш. Закрутив і прижав, так, чудово. І прижав, так, як прес прижимає. Це четвертий стрибок. Перше, я тут розправляв. Я розправляю. Ну, воно відчувало, з рук, звісно. Ні, там, коли ти доходиш до максимальної своєї ваги, і коли починає збільшувати, там кожен 2-5 кг якось там на ту зв'язку по колечею. Головне, дуже небезпечно, що ти можеш розслабитися, головне не розслабитися в будь-який момент, бо... Ну, тут, звісно, мені було смисло не давати. Дивись, боротьба в трицепс виконується тоді, коли ти дуже швидкий, а тепер це може перебуватися. Ти встаєш і просто вклюв, виходиш настільки швидко, що воно так отлітає, нічого не встигає зробити. Боротьба вклюв, це цікаво. Нормально, бачу, бо започувствував, що це було неприємно. Боротьба В, це коли ти кричав, я вже кричав, що мене бачила. Боротьба В, це коли ти вишив цей рух фронтального нажиму на нього чесно. Давай, ставай. Єдоформа. Ну, правильно. 30 кілограмів різ біцеп піднімає. І просто як пресом прижимаєш. Сьогодні я вже проїмав. Так, я вже проїмав. Заважає, що нам. Я ніже опущен. Мені вверх уже забрали. А що ти відправив? А в Криму? Я зробив змін і стягування на себе. Розумієш? Рука була далеко від грудей.
тут ты прям из рук заводишь, деньги тоже пальчиком сами. Прямо выжимаешь. Тільки старайтеся, щоб саме плече не касалось руки, це пол. То есть ты мне цель назовил, да, але тут має бути трошки дистанція. Значит, там микротравма. Нет, это микротравма, а вот это уже просто подпочка. Ну, пачка, да, спасибо. Не, ну была что-то борьба, да? Ну, вначале ты связываешься. А что? Я начало. Здесь вообще не могу, я просто честно. Отведение у меня полностью ничего. Ну вообще мимо проплывает даже. Ты робишь уже Артема Загорова? Трицепса, так? Значит, сейчас не можешь. А, до речи, там же шепот. В Турции будет цежишь. Раньше спорочек. Да. Пропоную мене в кав'ярні зібратися. Після не проєкту зробив ліво ще на шоу в горі на довгу грудь і тоді вже час ночі буде. В Турції це і Сильвест? Так. Тобто перше коло таке було розвідне, а друге вже ні. Ніби до ранку. Ну просто проєкт тебе буде вести добре. І звук. Та що тіна добре. Ти комфортно можна сісти. Ні, ну ти його ще починаєш скручувати. А, так я ще те й діло, ну, тренував, хоча більше нічого не тренував. Ми до мейн-івенту не дозволили. Так, це мені теж больно. Воно, ну, минуло реально. Вони, так, мейн-івент починаються десь за комендантську годину. Все, давай ще. Та не може. А дуже, мені теж больно. Та не може я. Ну, сил нет, я... Серце болить. Ти якось... Ты уже зависишь в свою финансовую мысль, ты так сценируешь? Потому что не мог. А. И здесь я еще мог, но здесь видите, ну, дольше. Давай там. Артем, давай. Знаешь, какая вот хитрость в этом ее довести? Ты когда вот так вот меня жмешь, я захищаючись сюда, пальці по факту розслаблені. Якщо ти ще рванеш через верх, то ти навіть зможеш так пробити. По-другому зробити. Це навіть Ігорю так давалося. Тобто він так глибоко закручується. Що наче навіть Ігорю? Ну, то того, що не довгий, по факту повчити. І полетіти, щоб воно поділити. Ні, воно не то, не то. Я тобі в пальці, що не трошки. Так, так. Якщо вкручуєш круг, виходить, що в мене, я так не можу ці пальці напружити, а потім, якщо він в другому підтягнути. Ні, ну там окей. Якщо перше було 30-40%, друге це десь 50-60%. Тобто, грубо кажучи, можна більше, тут самі максимум. Мені теж. Ці, мишці відновлюються, а зв'язки є. Бо перше бувало майже на розслаблених руках. Тут вже зовсім більше, ніж все. Цікаво, завжди тебе тусовки арбесерів треба нарізку зробити. Кого болить? Знайомтесь, це Ігор, у нього болить. До речі, це мене так сьогодні ваше інтерв'ю треба було починати. Привіт, Сергій. Ну що в тебе сьогодні болить? Кажи. Давай вийди. Я думал, это наоборот, а вы наоборот. Пошли повыше. Мне просто, понимаешь, что это вот таким вот соперникам нужно бежать первым. Вот так и вот, типа, я на всех добыть. Трудник в последний раз. Помнишь, что она там собиралась? Потом, да, через выстрел. Когда все проезжали Калининград. Я начался. Да, еще Макс. Да, я показал. Так, конечно, Макс любил эту акцию. Ні, це я за Прудніка кажу, що він приїхав, вже коли всі набрались, і Прудні заходили. І зараз вже на всіх такі, о, все, і Прудні давай. Ну, всім це йому не допомогло. Так.
Не можем пропускать его. Тихо, сидит. Сжимайся, давай. Давай. Подуй. Да, отсюда ты перевезли мне сюда. Следующий. Попробуем. Я коли до турніка приходжу, за долом антикіляв приймаю, а турнік не прийшов. Турнік не каже додому, Ти взяв напруження і такий, розумієш, що на реальності оце крик, все таке зробиться. Зажав напруження і тяни не зажав. Ти пальці оці геть розслабив. Зжимай ними і ще перевернув. Ще. Це буде не одна фішка. Отак от почуть-чуть. Прямою рукою там. Тебе бачиш? Прогреється ця штука. Треба от цим от користуватися.
Щасливий, коли перемін просто. Ні, ні. Штуковина. Знімати водички на сім. А там моя мінерала. Бутилка стоїть на рецепції 1,5 літра. Візьмі від листу. Я только что кушаю, не знаю,